Часом, коли мені дуже сумно, я роблю ось так. Притискаю руку до серця, іначе відчуваю їх поруч. Це кімната Брайса та Дейзі. Тут усе так само, як було раніше. Майже так само. Одяг, ліжко, де вони спали. Сумка Дейзі. Нам її повернули з місця трагедії. Діти згоріли, а вона виглядає, наче нова. У нас була маленька труна у формі серця. Такі зазвичай роблять, коли ховають маленьких дітей. Ми бачили частинки їхніх тіл, бо це те, чого я хотіла. Я мати, і я хочу доторкнутися до останків дітей. Це було важко для мене. Це було останнє, що я могла зробити. Це було дуже, дуже важко, але я щаслива, що я зробила це. Because it was the last thing I could do. It was very, very hard. But I'm happy I did it. Для нас немає майбутнього. Для нас важливо знати правду, чому це сталося, хто зробив це, як вони прийняли рішення стріляти, про що вони думали. What were they thinking? І хто віддав наказ? Хто віддавав наказ? We just want... Ми лише хочемо правди і щоб люди, які відповідальні за це, взяли на себе цю відповідальність. Це єдине, чого ми хочемо.